7 на годинниках. Час поговорити про перші ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Від сьогодні Херсонщина перейшла у червону зону карантину. Це перший червоний регіон в Україні від початку травня. Там заборонять масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та працівників будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання переведуть і заклади освіти, де не щеплений весь персонал. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Канікули українським школярам можуть подовжити. Замість 2 тижнів учні відпочиватимуть 3-4. Таке заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Рішення можуть ухвалити через різкий стрибок кількості хворих на коронавірус. Маленьких пацієнтів у стаціонарах понад 500. Нагадаю, у більшості шкіл канікули стартують достроково уже з понеділка. ВООЗ поновлює розслідування походження COVID-19. В організації затвердили склад нової команди вчених. З-поміж понад 700 кандидатів відібрали 26 науковців з усього світу. Серед них американська дослідниця, яка вивчала вірус Еболи, очільник Інституту вірусології клініки Шаріте в Німеччині та професор тропічної мікробіології в Оксфордському університеті. Учені шукатимуть нові докази походження вірусу в Китаї та інших країнах. Поновили розслідування через недостатню кількість даних від учених Китаю. У Москві зірвали показ фільму про Голодомор в Україні. Під час демонстрації художньої картини Агнешки Холланд «Ціна правди» у центрі «Меморіал» до зали увірвалися молодики у масках. Вони наказали всім лежати, згодом видерлися на сцену та вигукували всілякі гасла. Учасники перегляду викликали поліцію і затримали кількох осіб. Натомість правоохоронці зачинили всередині співробітників організації та вилучили систему охоронної сигналізації. Фільм «Ціна правди» розповідає про британського журналіста, який приїхав до СРСР і став свідком Голодомору на території України. Покладали квіти на пам'ять про загиблих, марширували вулицями міст та навіть встановлювали національний рекорд. День захисників і захисниць України відзначили у кожній області. Де саме зустріли воїнів, які щойно повернулися з фронту, аби взяти участь у марші, а де захисникам присвятили рекорд? Дивіться далі. Сотні учасників маршу, захисників та захисниць пройшлися головними вулицями Дніпра. Серед кремезних військових – тендітна Ірина. До лав 24-ї окремої механізованої бригади вона прийшла ще 7 років тому. Я думала за майбутнє своїх дітей, щоб вони спали спокійно, тобто мирне небо над ними було. Я йшла заради них. Були в Попасному, дуже тяжко. От вдома було 3 дітей, чекали на мене. Саме заради тих, хто захищав і досі захищає рідні землі, дніпряни прийшли на марш. Тим, хто нині на бойових позиціях, передають слова підтримки. У них підтримка з нашої сторони завжди. Справжні захисники і захисниці батьківщини, які при першій потребі стануть на захист своєї країни. Урочиста хода відбулася і в Миколаєві. Бійці 406-ї окремої артилерійської бригади щойно повернулися зі Східного фронту. Ольга зустрічає свого коханого після 8 місяців розлуки. Каже, ця друга ротація була найскладнішою. Коли вони там, це життя по телефону називається. Більше ніяк не називеш. Дуже хочеться побачити, дуже хочеться, як по-чоловічески обняти, знаєте. Тяжело. Бригада виконала поставлене бойове завдання і повернулася у повному складі, без втрат. Чим дають відсіч ворогу, військові з гордістю демонструють містянам. На виставці танки, бронетранспортери, легендарні стугни та корсари, новітні нептуни. Це був подарунок і для міста, і показати те, що в місті Миколаєві є сама, насамперед, найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України, що ми місто підтримуємо, і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». Автотроща з українцями у Польщі. Автобус, у якому їхали наші громадяни, врізався у вантажівку з причепом. Аварія сталася на південному заході країни. 4 із 8 українців, які перебували в салоні автобуса, доправили до лікарні з різними травмами. Решта не постраждала. Причини інциденту нині з'ясовує поліція.
Багатоповерхівка зайнялася у Тайвані. 46 людей загинули, понад 40 отримали поранення. Пожежа сталася у місті Гаосю у 13-поверхівці. Будинку майже півсотні років. На нижніх ярусах розташовані магазини, на верхніх – квартири. Причина займання невідома. На відео видно, як полум'я поширюється з нижніх поверхів. До 30 зросла кількість жертв шторму на Філіппінах. Ще 14 людей вважають зниклими безвісти. Буря Компасу, що вирувала в країні, спричинила повені та суви ґрунту. Майже 2000 людей евакуювали. Нині від шторму потерпає Гонконг. Одна людина загинула, ще 20 травмовані. Через негоду в місцевих школах зупинили заняття, а на фондовому ринку скасували торги. США відновлять евакуацію з Афганістану вже до кінця року. Таке повідомляє видання The Wall Street Journal. Держдепартамент планує вивезти з країни американців і тих місцевих, хто подавав на візу. Евакуаційні рейси оплачуватиме американська сторона. Конкретної дати відновлення польотів ще не оголосили. Раніше у Держдепі повідомляли, що після виведення військ США з Афганістану в країні залишилося близько сотні американських громадян. Випити у понад півсотні пабів за добу спромігся британець на ім'я Мет Еліс. Усе, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса. Чоловік почастувався у 51 закладі. У кожному йому потрібно було випити щонайменше 125 мл будь-якого напою. Перші 10 пабів вдалося відвідати лише за годину, проте далі випивати було все важче, розповідає Еліс. Крім того, він не є прихильником алкоголю та цією ініціативою вирішив підтримати сферу у непрості часи пандемії. Титульні поєдинки та яскраві покази. Турнір Ukrainian Combat Games, який поєднує одразу 6 видів єдиноборств, відбувся у Києві. В одному залі змагалися дорослі і діти, жінки і чоловіки. За їхніми двобоями стежив наш кореспондент Тарас Пилипець. Майже 100 спортсменів з усієї України зібралися в цій залі, щоб з'ясувати, хто найсильніший. 7 видів єдиноборств і в кожному лише один переможець. Турнір відкриває поєдинок дівчат із джиу-джитсу. Усі мають звання щонайменше майстра спорту. Кілька хвилин запеклого протистояння на татамі і достроково оголошують переможницю. Ангеліна тільки що зробила дуже хороший амплітудний бросок і зразу ж перейшла в державний сектор і полевой. Все, чиста победа. Полный контакт нету, то есть лица нам не разбивают, да, бывают какие-то там сечки, синяки, но это все можно пережить. Поэтому я думаю, как раз для девочек джиу-джитсу это самое то. Другий поєдинок уже за правилами тайландського боксу муай-тай. На рингу чоловіки. По суті, це реванш. Спортсмени вже зустрічалися на чемпіонаті світу. Цього разу на кону всесвітнє змагання в грудні в Таїланді. Кілька хвилин на медитацію і починається справжнє побоїще. Два раунди, а в другому раунді я достроково виграв. Я так розумію, попав по ілі печені, ілі сідзьонці. Хорошо попало, не смог встановитися за ці 10 секунд. Аби глядачі перевели дух, на татамі виходять наймолодші спортсмени турніру з показовим виступом. Сальто, перекид та прийоми – це елементи хортингу, власне, українського виду спорту. Назва походить від острову Хортиця. Останніми виступають бійці сумо. Спершу жінки, потім чоловіки. Своїми поєдинками спортсмени спростовують популярний міф. Не завжди перемагають найгабаритніші. Сконцентрувати своє тіло, силу, волю на секундні поєдинки. Карате, джиу-джитсу, кікбоксинг, сумо, ушу і тайландський бокс. Ukrainian Combat Games проводять вже у 8-ме. Мета – популяризувати спорт і здоровий образ життя. Ми презентуємо види спорту на широкий загал. Вхід безкоштовний, як ви бачили. Це можливість для наших людей побачити красу одразу декількох видів спорту. Ми дуже віримо в те, що після такого шоу дітки будуть ходити і займатися цими видами спорту. У виграші всі. Для спортсменів це можливість краще підготуватися до всесвітніх ігор, запланованих на наступний рік у США в Бірмінгемі. А для глядачів – незабутні враження. Тарас Пилипець, Віталій Коваленко. Новини телеканалу «Інтер». Пошкоджену картину Бенксі продали за рекордні 25 мільйонів доларів. Із молотка пішла робота. Дівчинка з повітряною кулею, яку під час попереднього аукціону до половини знищив умонтований в раму шредер. Після цього витвір отримав назву «Любов у сміттєвому баку». Попередній власник заплатив за нього у 18-ро менше – близько 1,5 мільйона доларів. Оціночна вартість роботи перед останніми торгами становила до 8 мільйонів доларів.
Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.